Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні, як ви вже зрозуміли з картинки, спробую пояснити цю ситуацію для людей, які не можуть визначитися, який обрати тип теплового насоса. Тобто брати тепло з повітря краще чи з води, з землі. Таке питання виникло у глядачів і не в одного, і я зрозумів, що це актуальне досить питання. Для мене це вже не питання, бо я вже його зробив і я не можу бачити зараз з своєї точки зору, досить об'єктивно, що потрібно вам, глядачам, які тільки розпочинають будувати свій тепловий насос. Тому ви не стісняйтеся, пишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити, про що б хотіли почути, які питання роз'яснити на таких начальних етапах, бо вам видніше, як то кажуть. І якщо таких відео в мене ще немає, спочатку передивіться відео в плейлист, там в мене заходьте, є хто перший раз, до речі, зайшов на мій канал. У мене канал про альтернативну енергетику, заходите там в опис під відео, там вся моя альтернатива, це саморобний тепловий насос, сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, теж на опалення вона працює, ГВС. І колектор сонячний, повітряний, вітряк. Все там в мене є. Заходьте і дивіться. Так якщо таких відео нема в плейлисті, то я зроблю таке відео. То замовляйте, так би мовити, ваші побажання. Для мене це, так би мовити, буде такий орієнтир, щоб я бачив, що вам цікаво, що актуально, що я десь пропустив, не освітив, яку тему. Так от, який же тепловий насос обрати? Якого типу тепловий насос вам будувати? Я взагалі-то завжди за воду, тобто брати тепло з води. Але тут багато є таких факторів, чинників, які впливають на це рішення, і не можна сказати однозначно кожному, що от тільки робіть воду і все. Тут і доступність цієї води, чи вона є, наскільки вона глибоко, може її нема сенсу доставати так глибоко, там метрів 40 скважину треба робити, або скважини коштують там $1000, то тоді так, краще повітряний. Тобто багато таких чинників і фактів. Кожен випадок індивідуальний повністю. І навіть якщо ви скопіюєте мій тепловий насос, повністю зробите копію його, те, що в мене в віранді ви бачили, то все одно він у вас буде працювати чуть-чуть, трошки, але не так. Це впливає і глибина води, може вам насос прийдеться потужніший поставити, а може вам нема куди зливати, а може у вас клімат не такий, а де він у вас буде стояти, і все, може там не треба буде підігрів КМП, може треба буде, я ж кажу, що дуже багато чинників, факторів, які впливають на ваш проект, на ваш тепловий насос. Чому кажу ваш, наголошую, бо це буде точно саме ваш тепловий насос. От такий, як ви його бачите, такий, як він вам потрібний, саморобний тепловий насос. І ви його собі такий зробите. Зупинимось на оцих чинниках, факторах, які ви маєте враховувати при початку будівництва, проєктуванню навіть ще теплового насоса. Головне, щоб у вас склалася обща картина, так би мовити, в голові. Оці пазли, щоб ви розуміли, що вам треба. Що вам треба, точно розуміли. Не починайте поки що нічого робити, поки ви точно не розумієте, що вам треба. Як ви зрозумієте, що вам треба, спроєктуєте все і скажете, оце мені точно, це вже все. Тоді починайте робити. Тоді воно йде швидко, все в руках, так говориться, робота горить і все таке. Поки ви ще не оприділились, там не знаєте, а як те не розібралися, то краще підождіть трохи, щоб у всьому розібратися. І так, перше, я вже так сказав, це доступність води. Оцей фактор, мабуть, найголовніший. Чи є у вас та вода? Наскільки вона глибоко? Якої вона якості? В принципі, якість там не має значення. Хоча, якщо цей пластинчатий теплообмінник заводський паяний,
то є, бо там дуже тонкі канальчики, проходики оці, вони можуть швидко забитися, якщо вода якась з мулом, ілом, або як у мене дуже желізна в мене вода, ви вже знаєте, хто давно дивиться мій канал. Тому і це треба враховувати. Доступність води, куди її зливати, наприклад, теж. У мене такої проблеми немає, бо у мене великий участок, я воно під дерево собі направив і вона собі тече, зливається. Ніякого катка у вас не буде, ніяких лідяних гірок у вас не буде, на що цього не переживайте. Ця вода виходить +8, вона навіть не дає замерзати землі. Там, де вона впітується. В які б не були морози, там земля, де вона уходить, ніколи не замерзне, навіть в перервах між роботою теплового насосу. Я вам це гарантую. Так що проблеми зливу води я не бачу ніякої. Звісно, якщо у вас участочок там 3 сотки чи 4 стоїть хата, одна доріжка там вокруг хати, і тут гараж, тут сарай, і все, то тут да, і дерево нема де посадити. Буває і таке. То, звісно, згідний, що тут зливати буде проблема. А так, то якщо досить нормальний такий участок, хоча б соток 10, я не знаю, скільки там є, куди є канава, може якась річка. І ще один момент, якщо у вас є водоєм, якийсь відкритий водоєм на території або близько, там якийсь ставочок, річка, як у мене, то все одно краще скважини. Бо я робив заміри перед тим, як свій ще тепловий насос робити, то в річці зимою вода на дні, там де буде розташовуватися ваш теплообмінник, оцей труба поліетиленова, там 100, 200, 300 метрів, може ви її захочете кинути на дно ставка, то там +1, +2, +3. Всього-навсього в скважині +11. Тобто різниця, це вражаюча, це в рази різниця. Звісно, що краще брати скважини, ніж з якогось відкритого. Відкритого в водойомах, вода дуже-дуже холодна взимку, тому і ефективність буде, я вважаю, менше набагато. Оце доступність води, це самий головний такий факт. Куди її зливати, де її брати, яка глибина залягання, скільки коштує скважина і все таке. Друге, регіон проживання. Регіон, де ви живете. Наприклад, якщо ви живете Крим, Одеса, якісь там Приморська ця територія, там де тепло, то, мабуть, там і не стоїть і заморачуватися з цим водяним тепловим насосом. Навіщо воно вам? Купіть собі нормальний повітряний тепловий насос, поставте, нічого копати не треба, одводить, ніяких проблем з зливом води, нічого не треба, він буде чудово працювати в тому регіоні, я в цьому впевнений на 100%. Але, опять же ж, фактор ще один, вологість повітря дуже різна. І ось я читаю коментарі, я всі читаю коментарі, був у мене глядач, мабуть, може і є, живе під Пітером, Ленінград бивший. Живе він там, користується, вже може зараз не користується, тоді він ще десь осінню він мені писав, що в мене повітряний тепловий насос, але настоящий повітряний тепловий, не кондиціонер якийсь там. Але він постійно виключається на розморозку. Постійно, це кожних 20, 30, 40 хвилин він переключається. Мене, каже, ця робота не влаштовує, зовсім не. Звісно, що він може влаштовувати? Сидиш, грієшся, начебто дме теплим повітрячком, так, раз переключився, дме холодним. Бо йому треба розморозити свій наружний блок. Тобто охолоджує навіть. Навіщо це таке? Це не дуже цікаво. Навіть якщо цю розморозку відкинути, то 20-30 хвилин кожних це дуже часто. Чому? Бо там велика вологість повітря, розумієте? Там, якщо навіть і не дуже сильний мороз, але велика вологість повітря, то він буде дуже часто переключатися на розморозку. І це є, неприємно, некомфортно. Водночас у мене також є глядач з Казахстану, здається, з Казахстану, тож він опалюється тільки тепловими насосами, в нього він не один. Я думаю, ви знаєте, підписується Папанов, він можете почитати, знайти його коментарі під попередніми відео. Він довольний своїми тепловими повітряними насосами, дуже гарно економить кошти, бо у нього хоч і мороз, у нього середня температура, я вже не пам'ятаю,
мінусова, середньозимова не так, як у нас, де я живу в Україні около нуля. А в нього мінус, я вже не пам'ятаю скільки, чи мінус 10, чи мінус 15 середня зимова. Але в нього низька вологість повітря. Дуже низька, бо в нього регіон це полупустиня, напівпустиня. Пустеля, розумієте? І там дуже низька вологість, він дуже рідко переключається на розморозку, бо практично не обмерзає цей наружний блок. От навіть це, бачите, там повітряний і там навіть тепліше, там холодніше, але там сухіше, де холодніше, і вже задовільняє робота користувача тепловим насосом. Оце теж треба враховувати. Там іще є багато інших дрібних факторів, таких там величина того ж самого участка, чи є де зливати ту воду, де розташувати той тепловий насос, яку ви систему там думаєте опалення робити, повітряну там чи водяну. Багато чинників, які впливають на це ваше рішення. Але найголовніше це клімат, регіон, де ви проживаєте. Тобто, чи є сенс там взагалі робити з водою, заморачуватися, чи може краще поставити повітряний. І доступність води. Це саме головне, щоб у вас, якщо у вас є вода, то взагалі-то краще водяний. Якщо ви не живете там в Криму або в Одесі. Я ж кажу, оці фактори, вони повинні у вас в голові якось скластися. І ви самі маєте вибрати правильне рішення, про яке б ви потім не жалкували. Враховувати треба те, що водяний тепловий насос все ж таки має більший коефіцієнт ефективності, більш стабільно працює. Режим там один режим, розумієте, там немає ніяких перепадів. Якщо повітряному там треба постійно прилаштовуватись, режим може бути і плюс 15, на дворі і мінус 20, і це такий там то розморозки, то все. То водяний він працює взагалі завжди однаково. Завжди в одному режимі. Там його один раз настроїв, його легше саморобний зробити. Повітряний навіть ви і не зробите, мені здається. Саморобний, бо там дуже буде важкий алгоритм, там ці розморозки, датчики, розташування, як їх, це все. А водяний це проще простого, як то кажуть. Зробив, спаяв, компресор, там моток міді, ТРВ поставив, все, плюс 11, плюс 10, у кого плюс 8, там нема різниці, в принципі, режим однаковий, вода однакова температура, круглий рік, вона не падає, не підвищується, нічого, виставив, настроїв один раз, все працює. Ще треба враховувати, так я вже сказав, що коефіцієнт ефективності у водяних завжди буде більший, бо все ж таки, як не крути, а навіть і в Одесі, і в Криму температура і до нуля, і навіть нижче може падати, і все таке. Тому, від цього ж коефіцієнта ефективності залежить ваша плата за електроенергію. Тобто, чим більше цей коефіцієнт ефективності, тим менше ви платите за грошей за електроенергію. Получається так, ви більше вкладаєтесь в водяний тепловий насос, відразу оці стартові витрати, первоначальні витрати, стартові, перші витрати, більше вкладаєтесь, але потім ви всю життя потрошку економите на електроенергії. От для мене, багато, я згідний, що ніхто не хоче копати, ніхто не хоче там підкопуватися під фундамент, щось розривати свій участок, робити ті скважини. Звісно, я згідний. Але це варте того, якщо ви живете не в теплих регіонах, де проканає цей повітряний, то це варто зробити на майбутнє. Ці всі вкладення потім вам окупляться тією самою ціною на електроенергію. Бо електроенергія буде дорожчати, це без сумніву, без всяких сумнівів, що вона буде дорожчати. І якщо ж зараз ви платите рубль 68, гривню 68, то потім ми будемо платити і 3, і 4, і це вже теж буде трохи болісно. Зараз це може й дешево, там кажуть, що ти платиш, я плачу 300 гривень за опалення в місяць, це копійки, але якщо піднімуть в 2 рази, то це вже буде 600 гривень, а якщо в мене не буде роботи, то це ще дорожче, розумієте? Так що
На цьому теж я вважаю на перспективу потрібно дуже зважати. Це найголовніша перспектива. Як він вам потім буде працювати і як він буде вам окуплятися. Тому я вважаю краще вкластися один раз, але потім економити в воду. Водяний тепловий насос. Ну це якщо це можливо взагалі, якщо опять же, є вода, і т.д. і т.п. Для мене, якщо, от, наприклад, взяти мою роботу по тепловому насосу, да, за 100% усе, то десь 80% моїх трудозатрат, не коштів, а трудозатрат, я ще скажу, часу і це були ці земляні роботи. Це ці скважини я робив сталяном. Він мені допомагав, він привіз оці обладнання, взяв одно там в оренду. Таке старе, але пробили. У мене вода, 3 метри та й вода. Пробили ми ці скважини, потім я копав ці траншеї, підкопувався під фундаментом, під віранду, щоб завести ці 2 трубки 25 із скважини і назад в скважину. Під фундаментом, завести це все в віранду до теплового насоса, і це в мене зайняло практично все літо. Я не кожен день, звісно, робив, там, після роботи, там, на вихідних покопаюся, там, те. Але це було досить важко фізично це все зробити, досить важко. Я ж кажу, 80% моєї роботи фізичної, це я віддав би на оцю водяний контур. І тепловий насос, сам тепловий насос, це компресор підпаяв, там, мені підпаював. Там. В основному я все сам спаяв. Дивіться, там я все розказую, зараз не буду повторювати. Оте все з'єднав, розвальцював біля ТРВ, оте все просунув 2 дня. 2 дня це гуляючи можна зробити. За 2 дня оцей фреоновий, тепловий, фреоновий іменно контур, все це робиться. У віранді. Це дуже просто. А от ці земляні роботи, да, я згідний. Це досить важко, проблемно, але я не жалію про це варте того. І зараз у мене, які б не були там морози на дворі, вологість там чи ще що, у мене тепловий насос, я вже брав, як ви знаєте, цей рекуператор, я можу гріти більше тепер температуру, я не боюся і морозів. У мене навіть і при морозах мінус 15, я впевнений, він справиться. Може він буде працювати взагалі не перестаючи, але він справиться. Я впевнений в цьому, що він справиться і буде нормально і тепло в хаті. Та навіть якщо він круглосуточно буде робити, він тягне 900 Вт. З усім, з насосом, з усім. Що він там може натягнути? Тих 900 Вт. У мене електроплитка більше тягне, ніж опалення. Так що я не вважаю, що це проблема. От такі фактори треба, я вже сказав, да, це основні, там може є ще дрібні, наприклад, ваш фінансовий стан, чи потягнете ви цей водяний тепловий насос, ці скважини, вартість скважина, це все я вже казав такі. Це ці всі фактори треба, який у вас ґрунт теж, як він буде приймати воду, буде він не приймати воду, не буде. Оце все треба вчитувати, враховувати в проєкт вашого майбутнього теплового насоса. Іменно вашого теплового насоса. Оце все. Я не можу нікому, я вже сказав це і скажу ще раз, порадити, от робіть те. Тому що кожен випадок індивідуальний. Там мені людина пише, от у мене вода на такій глибині, температура така, то який мені робить тепловий насос, як? Що я можу сказати такій людині? Я нічого не можу сказати, бо я не знаю, де вона живе, який в неї фінансовий стан, який в неї ґрунт, як в неї входить буде, як розташований той участок, які ті підземні води, який дебет. Дуже багато таких дрібних факторів, крупні я вже сказав, такі основні, да, це регіон проживання і доступність води, але багато ще дуже маленьких таких факторів, які теж впливають, які ви повинні самі вирішити, оце все сопоставити у себе, розписати і оприділити це і визначитись. Але я завжди за водяний тепловий насос. Якщо можна, висновок такий можна зробити з цього відео, якщо можна зробити тепловий насос вода, тобто брати тепло з землі, з скважини, з води, ґрунтової води, то краще зробити так. Якщо це можна зробити, це буде не дуже капець як дорого, але так, помірно хоча б помірно, але ви чувствуєте, кожен чувствує, що я це можу зробити, да? Або я не можу це зробити.
От, ви чувствуєте, що ви можете це зробити? Зробіть, воно вам окупиться. Водяний вам окупиться, я вам це гарантую. Але ж теж, якщо ви живете, опять же, така поправочка, да, оговорочка, примітка. Опять кончився час моєї камери. Або десь біля Одеси, то наш той водяний, поставте собі нормальний тепловий насос повітряний. Будете без проблем опалюватися, це буде дешевше все одно, чим газом, або світлом, чи дровами. І дешевше, і простіше. Ну начебто все, що я хотів сказав. От такі фактори врахувати треба. Кучу ще ваших дрібних особливих факторів вашої місцевості, де ви проживаєте, і ви тоді зрозумієте. І дивіться мої відео попередні, теж в плейлисті. Там багато що от кинуть питання, у вас отпадуть, ті, що ви зараз, може, не знаєте. До речі, писали там мені, що чомусь не приходять коментарі, чи ці коментарі, не приходять повідомлення про мої відео нові. Я ось зробив відео, це правда треба було в началі відео сказати, бо зараз вже може хтось багато виключив. Хто ще дивиться, то я не знаю, там подивіться колокольчик, чи у вас включений. Там є 3 види колокольчика, це повідомлення, ви нажимаєте, повідомлення, там 3 колокольчика буде. Всі повідомлення нажміть, там, щоб він значить дзвенить так от. Бо там є 3 види, там всі або якісь іще, я вже не пам'ятаю які, то нажміть всі. Якщо він може не працює, ще допомагає, я таке чув, відписатися, потім підписатися і нажати на колокольчик, на самий яркий колокольчик, той, що більше всього дзвенить. Там ви поймете. Якщо у вас залишились питання якісь по тепловому насосу, по цим факторам, я наче всі сказав, впливу на ваші рішення, який вам обрати тепловий насос, то пишіть. Висновок я свій сказав з цього відео. Я завжди за водяний тепловий насос, бо це на перспективу. На перспективу він завжди водяний, навіть біля Одеси, якщо ви живете, і в теплих регіонів, він завжди буде коп у нього середній там, чи зимній коп, він завжди зимовий буде цей коефіцієнт ефективності вищий, ніж у повітря, навіть в теплих регіонах. А тому менші сплати за електроенергію. От така моя думка. Може ще у когось якась є думка, може якісь спеціалісти підключаться, теж радьте, пишіть, питайте. Все. Всім до побачення, до слідуючих відео.